Вітаю вас на каналі Look Up. Готуйте ваші улюблені напої, бо ми перенаємо у невеличку подорож Італією. У цьому відео хочу познайомити вас із мальовничим італійським містом Монополі. Монополі можна вважати вдалою відправною точкою для подорожі Апулією, оскільки саме звідси відкриваються дороги до найцікавіших місць цього регіону. Місто Альборабелло, де знаходяться трулі, печери Кастелано Гроте та безліч інших цікавих місць. Регіон Апулія знаходиться в південній частині Італії, і якщо подивитися на карту, він охоплює весь каблук країни. Хочу звернути вашу увагу на те, що Апулію називають перлиною Південної Італії. Вона вмивається аж двома морями – Адріатичним та Іонічним, а також має найдовшу берегову лінію серед інших регіонів. Берегова смуга Монополі – це 15 кілометрів пляжів. На північ від міста та біля центру пляжний берег більш скелястий, а на півдні він піщаний та більший за розмірами. І без того невеликий регіон умовно поділено на 6 провінцій – Барі, який є столицею, Бріндізі, Фоджа, Лечче, Таранто та Барлетта Андрія Трані. Незважаючи на сухий клімат, по всій території стабільно відмінний врожай оливок, бобів, цикорію та брокколі. Апулія має перше місце серед усіх областей Італії з виноробства, оскільки у цих краях середземноморський клімат, температура взимку варіюється від плюс 6 до плюс 16 градусів, а влітку від плюс 28 до плюс 33. В Барі за містом розташований аеропорт, звідки можна дістатися центру на спеціальному маршрутному автобусі або лінією потягів Апуло-Люкано. Потяг прямує безпосередньо до центрального залізничного вокзалу. До Монополі також можна дістатися автобусом або потягом. Це займає від 20 до 40 хвилин, в залежності від типу транспорту, який ви оберете – звичайний чи швидкісний. Додам, що ціна білету на звичайний потяг коштуватиме близько 4 євро, а на швидкісний – близько 15. Однак іще одна альтернатива – це оренда машини. Таким чином можна легко дістатися будь-якої точки, проте можуть виникнути труднощі з паркуванням, якщо ви забажаєте зупинитися в старих районах міста. Якщо ж ви обираєте оренду або приїхали на своєму авто, то хочу зауважити, що в самому Монополі є безкоштовне місце паркування. Але якщо ви не готові до того, щоб далеко залишити своє авто, то є можливість залишити його на будь-якій платній парковці ближче до вас. Будьте певні, що це буде важко, адже італійці залишають свої автомобілі регулярно на кожній вулиці, навіть там, де цього робити не можна. Поки ми йдемо від вокзалу до центру міста, можемо прослідкувати різнотипність архітектури. Оскільки Монополі – це такий собі комплекс нової та старої забудови, він насичений контрастними та колоритними архітектурними рішеннями. Якщо ж опуститися до чуттєвого сприйняття навколишнього середовища, тут є все, про що ми думаємо, коли чуємо слово «Італія». А це безліч речей. По-перше, таке собі балконне життя, коли ти можеш вийти потеревенити з сусідкою, не виходячи, грубо кажучи, з дому, або ж вийти та влаштувати відпочинок прямо під вхідними дверима в свій будинок. По-друге, звичайно ж, це жаркий клімат, до речі, який і є причиною, чому будинки старого міста та більша частина нових районів ніби вибілені. Таким чином приміщення в будинку залишаються більш прохолодними.
Втретє, безліч бакалій з їх улюбленими панцеротті та тараллі, різноманітні джелатарії з дійсно смачним морозивом, а також не забуваємо про піцу, як от на кожному кроці. До речі, якщо ви хочете поїсти реально смачну піцу і не віддати за неї більше 10 євро, тоді я порекомендую ресторан Мамелі Рістопаб. Всі рекомендовані місця з відео я залишу в описі знизу. І четверте, Апероль Спріц. Це традиційний напій Апулії, тому його тут п'ють зранку, вдень та ввечері, як тільки видасться вдала година. Найбільш класним місцем для мене став ресторан Лідо Б'янко, де можна спробувати Апероль Спріц та помилуватися морем. Хотілося б зробити зауваження на рахунок того, що максимально озеленених парків, на мою думку, в Монополі дійсно мало, особливо в літню спеку, коли температура повітря може досягати 32-38 градусів за Цельсієм. П'яцца Сант-Антоніо – єдиний великий загальноміський сад, де можна заховатися від пекельного сонця. Також поряд з ним знаходиться і одна з кращих музичних консерваторій Південної Італії, яка заснована в 1971 році. Консерваторія розташована у монастирі святого Антонія 18 століття. Доволі багато людей приїздять сюди саме на навчання музичному мистецтву, зокрема і з України. В деяких локаціях можна знайти ось таку карту Монополі з назвами вулиць та ключовими історичними точками. Від головної площі відкривається безліч доріг, як до різноманітних кафе або магазинів, так і до сувенірних лавок та ресторанів, які знаходяться в старому місті. Насправді, коли я їхала сюди, я сподівалася побачити теракотову керамічну черепицю, якою покривають дах в Італії. Для мене такі дахи завжди асоціюються в першу чергу з Італією, але, на жаль, пізніше я дізналася, що вони більш популярні в північній частині країни. Саме так виглядає центральна площа. Деякі зелені насадження, лави, фонтан в центрі одного простору та військовий меморіальний монумент в центрі другого простору. До речі, кожну неділю на розмежувальній дорозі встановлюється ярмарок, де можна подивитися та придбати різноманітні речі ручної роботи. Під час будь-яких урочистостей в Монополі встановлюють такі святкові конструкції. Ввечері вони загоряються яскравими вогниками. Також на честь деяких свят місто не тільки прикрашають, а й проводять різноманітні дійства – від оркестрових концертів до служінь кожною вулицею старого міста.
Історія Монополі, як і майже всіх адріатичних міст, складається з зовнішніх впливів, а саме візантійців, бретонців, арабів, іспанців та венеціанців. Всі вони зробили різний внесок у те, щоб культура міста була індивідуальною. Така собі власна поліхромна мозаїка. Однак водночас ці загрозливі присутності структурували Монополі як могутню фортецю на морському узбережжі. Поділюся твердженням, що місто існувало 100% в месапійський період та римські часи. Це відповідно 5 та 1 століття до нашої ери. Про це свідчать знайдені месапійські гробниці та великі римські ворота. Територія, яку зараз займає стара частина історичного центру, вже була заселена з доісторичних часів, а якщо бути більш точнішою, то з 16 століття до нашої ери. Невелике містечко було укріплено агером, який захищав його вздовж морського узбережжя по периметру нинішнього півострова. Хотілося б розповісти про фортецю та бастіон, які захищали місто. Замок Карла V досить довго був закритим, оскільки тут проводилися археологічні розкопки та реставрація, однак зараз ви маєте змогу сюди зайти як до музею. Замок має п'ятикутну форму, типову для форту 16 століття, але схоже включає вже існуючу циліндричну вежу римської форми, яка надає унікального рельєфу входу та самому фасаду. Цілком природньо, що перебуваючи в Монополі, ви відвідаєте головну базиліку міста – катедрали Марії. Її поява на цьому місці не випадкова, тому що тут кілька тисячоліть люди влаштовували святилища та молилися різним богам. Встановлено, що як мінімум ще з бронзового віку тут існував храм, присвячений Меркурію та Майї. Наступний етап будівництва розпочався у 3 столітті вже нашої ери, коли античний храм Меркурія було зруйновано і на його місці зведено кафедральний собор у романському стилі. Перебудували його в 12 столітті. Із цією подією пов'язана легенда, за якою вночі 16 грудня 1117 року в порт міста хвилі принесли плід з іконою Мадонна делла Мадія. Саме перед цим зупинилося будівництво базиліки через відсутність балок на даху, а плід складався якраз з 31 балки, що чітко підходило під нестачу. Потім базиліка ще неодноразово перебудовувалася. В неї потрапляла блискавка і загалом у 18 столітті всю цю пишноту ще раз знесли, залишивши, щоправда, дзвіницю, і збудували вже новий собор у стилі барокко. Будівництво почалося в 1742 і закінчилося у 1772 році. Варто відзначити, що до досить симпатичної архітектури храму додається ще просто шикарне внутрішнє оздоблення. На вулиці Ардженто стоїть церква Санта Марія дель Суфраджо початку 18 століття, більш відома як Чистилище. Вона має двері з дерев'яними відділеннями та геометричним концептуальним зображенням тріумфу смерті. Вхід оточений зображеннями черепів, з рота яких виходять сової з темними попередженнями, такими як знамените «Моменто морі», що в перекладі «Пам'ятайте, що ви повинні померти». Вище латинською мовою нагадує нам, як важливо присвятити думки померлим. Взагалі, з цією церквою пов'язаний доволі страшний епізод. Вранці 20 вересня 1686 року на будинки поруч впав кінець дзвіниці собору. Трагедія спричинила 37 смертей та багато травм. Після цього члени братства вирішили викупити територію зруйнованих будинків для того, щоб збудувати церкву в пам'ять про загиблих. Коротше кажучи, смерть є причиною появи цієї будівлі, яка одразу нагадує чорного жниця. Церква має форму латинського хреста з 5 вівтарями, а головний бароковий вівтар виготовлено з п'єтра лечезе. Це особливий вид вапняку з району Леччі. На головному вівтарі збереглася картина «Мадонна дель Карміне», виконана неаполітанським художником Паоло де Матеїсом. Найстрашнішою та найзахопливішою частиною всієї будівлі є каплиця мумій. В них розміщено 9 муміфікованих тіл, одягнених у чорні, білі та червоні туніки. Усі вони занесені у каталог із табличками знизу, із зазначенням імені померлого, дати смерті та професії, яку він виконував за життя. З лівого боку кімнати в іншому маленькому футлярі лежить те, що на перший погляд схоже на маленьку ляльку. Це Плаутіла Інделлі, яка померла у віці 2 років на початку 1800-х років. Вона є єдиною дитиною мумії у всій Апулії. Батьки дівчинки, які належали до знатного роду, а також члени братства, вирішили її забальзамувати, щоб і далі бачитися з нею щодня. Збереження останків було фактично хімічним, а не природнім, на відміну від інших.
Прикрасою церкви Сан-Доменіко є вікно-розетка. Вхід увінчений композитним ордером, а будівля побудована з вапняку, як і більшість у місті. До речі, з цього матеріалу викладено всі стежки та тротуари на території старого міста. Всередині церква складається з 3 нефів, відмежованих один від одного лінією колон. Будівля використовується не тільки для богослужінь, також велика її частина слугує плацдармом для карабінєрів, так називається місцева поліція. Зокрема, при вході, якщо подивитися на стелю, можна побачити відреставровану дерев'яну частину Сан-Доменіко. Особливої уваги заслуговують вівтарі, які прикрашені невимовно гарною скульптурною роботою та деталізацією. В Монополі знаходиться доволі багато крипт, і крипта Сан-Доменіко – це найдоступніша з тих, що розташовані в центрі міста. Я вважаю важливим пояснити, що являє собою крипта. Якщо коротко, то це підземні або напівпідземні приміщення, які слугували для поховання або шанування тіл померлих, так званих святих і мучеників. По суті своїй крипта – це таке собі склепічне поховальне приміщення, де ми можемо подивитися на кістки померлих. По всьому місту, як в старій, так і в новій частині, розкидано безліч різноманітних церков, від зовсім маленьких до цілих кафедральних соборів. Тому якщо ви приїхали до Італії з ціллю роздивитися духовну архітектуру, тоді ви по адресу. Однак любителям звичайного італійського муду тут також буде весело, оскільки Південна Італія – це насправді скупчення італійських традицій. Прогулянка буде найкращим способом познайомитися з менталітетом місцевих жителів. До речі, рекомендую гуляти або ж зранку до 12, або ж з 5 вечора до пізньої ночі, тому що в інтервалі між цими годинами у справжніх італійців сієсти. Вони йдуть додому поспати, відпочити та добряче поїсти, поки не відійде крайня спека на вулиці. Також є доволі важливий момент – це вихідний у неділю. Супермаркети, аптеки та більшість інших магазинів працюють виключно до 12 або 1 години дня, тож тут потрібно заздалегідь спланувати цей момент. Фактично на всіх вікнах можна побачити ла персіана – це дерев'яні або металеві ставні, які встановлюються на зовнішню частину віконного пройому. Взагалі вони слугують для захисту від дощу, однак італійці використовують їх на захист від сонця. Реставратори з італійців насправді хороші, оскільки для них найважливішим в архітектурі є збереження історичної забудови, і це в деяких моментах надихає. До того ж, реставрують вони не тільки сам екстер'єр будівлі, а й старовинні масивні двері, на які справді треба звернути увагу при прогулянці. В багатьох провулках на стінах будинків, над вікнами або навіть над вхідними дверима можна помітити ікони. Вони є важливою складовою Монополі в цілому. Монополі має свою святиню, а саме візантійську ікону, яку в народі називають Мадонна делла Мадія. В перекладі з італійської «Мадія» переводиться як «плід». Сам оригінал вже багато століть знаходиться в кафедральному соборі, про який я раніше згадувала, а саме катедрали Марія. Як тільки двері собору відчиняються для віруючих, широкими сходами перші парафіяни йдуть саме до ікони. На початку відео я уточнювала, що в місті не так багато парків, і це, на жаль, правда. Однак є ще одна зона, де можна в спокої відпочити в зелені. Це П'яцца Лі Спарко. Ця зона не дуже велика, але вона є, і це добре.
Прогулянка поблизу моря може стати метою приїзду до Монополі. Тут є спеціально зроблені доріжки для такої прогулянки, видові ресторани, а також лави, де можна подивитися на безкінечно блакитне море та небо. Важлива деталь, яку потрібно підмітити, це велодоріжки, які все-таки є, але вони є там, де немає чіткої пішохідної частини, і тільки в районі набережної. А в інших частинах міста, де вони, до речі, не завадили, є тільки автомобільні та пішохідні смуги. Отакий невеличкий дисонанс. В Монополі є загальноміський простір, де знаходяться скейт-майданчик, а також баскетбольний та волейбольний майданчики. Тож народу в районі моря доволі багато, проте це дійсно круте місце для відпочинку за рахунок розташованого в тісному сусідстві, популярного пляжу, ресторанів та видових площадок. Це, до речі, єдине місце, де є і велодоріжка, і вагома пішохідна частина. Хоч все одно не можу сказати, що італійці вдало реалізовують тактичний урбанізм. З реставрацією справи в рази краще. За весь час, поки я досліджувала Монополі, знайшлося лише 3 дитячих майданчика, 2 з яких поряд один від одного. Однак вони виглядають досить непогано, головне, що відзоновані та мають на своїй території лави. До речі, скажу тільки за Південну Італію, але тут не прийнято, щоб дитина була одна без супроводу батьків до 12 років. Якщо таке трапляється, у всіх італійців починається кіпіш. Також дітей в молодшій школі обов'язково повинні забрати батьки або хтось із довірених людей. Це досить принципово. Для нас це є чимось дивним, але тут такий менталітет. Нова забудова в місті вже більш висока. Це може бути від 3 до 9 поверхів. Більшість із них – це 5-поверхівки. Тут же можна помітити експерименти з кольоровою гамою та формою. Відкриті балкончики, звісно, залишилися, на них італійці обожнюють влаштовувати власні ботанічні сади. Скажу, що вигляд це має дійсно освіжаючий, особливо в Монополі, де зелені не так багато. На границі міста з'явилися райони з індивідуальними житловими будинками, де нарешті я побачила теракотову черепицю. Варто сказати, що хоч в місцях загального користування зелені зовсім небагато, однак самі італійці рослини обожнюють. Вони перекрашають ними навіть невеличкі території на вході в будинок, а коли ж в їх власності є прибудинкова ділянка, автоматично вона повинна стати садом із зоною відпочинку.
Що ж, давайте поговоримо про клімат. Коли найкраще всього відвідати Монополі та й взагалі Апулію? На мою думку, найкращий час для візиту – це від початку липня до початку вересня, оскільки це комфортна пора для відпочинку під сонцем та активного пірнання в море. Власне, мені більше подобаються дощі та прохолодний осінній клімат, але Апулія все ж таки затягує навіть таких людей, як я. Дякую, що переглянули моє відео. Не забувайте дивитися вгору, адже там можна побачити щось надзвичайне. Підписуйтеся на мій канал та обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Буду щиро вдячна. До зустрічі!